Ще раз добрий вечір. Ви дивитеся спеціальний проект «Подробиць. Мир чи війна?» І це третій блок розмови. І в ньому ми будемо говорити про порушення під час голосування і під час агітації на місцевих виборах. Вибори 2020 стали рекордними не лише через низьку явку, а ще й через масові порушення. Загалом понад 600 кримінальних справ відкрила Нацполіція. Це було ще до дня голосування. І це передовсім підкупи, відмови реєстрації кандидатів. Ми зараз маємо пряме включення з Маріуполя. І от як повідомляють, там же після підрахунку всіх протоколів із мокрими печатками в однієї з партій, яка не проходить у міськраду, різко зросли відсотки. І що саме там відбувається, зараз запитаємо у Володимира Клименка. Він координатор партії «Опозиційна платформа за життя» у місті. Пане Володимире, добрий вечір. Що сталося? Добрий вечір всім присутствуючим в студії. На самом деле все очень просто. Мы собрали все бюллетени, не бюллетени, протоколы с каждого избирательного участка с мокрыми печатями, провели параллельный подсчет, и по нашим подсчетам на сегодняшний день в Мариупольский городской совет проходят 4 партии. Первая партия с 42% – это блок действующего мэра. На втором месте мы, партия «Оппозиционная платформа за жизнь» с 35%. Третье место занимает партия «Шария» 7,9%. На четвертом месте это партия «Сила людей» 6,1%. По нашим подсчетам партия «Слуга народа» не проходит. То есть по нашим подсчетам она набирает 4,65%. Потом начинается самое интересное. То есть с избирательных участков участковые комиссии сдают эти протоколы в районные комиссии. 4 района у нас в Мариуполе. И вот после того, как районные комиссии идут сдавать эти бюллетени, интересно, у блока действующего мэра пропадает ровно такое же количество голосов, которое добавляется у «Слуги народа». Я начну с того, что изначально напечатано было бюллетеней на 341 меньше, чем их выдано на избирательные участки. Ну, для сравнения, напечатано в типографии было 517 700 бюллетеней, а на избирательные участки выдано 518 100. То есть 341 бюллетень, если точно указывать, это при нынешней явке 0,42%. Всі ці нарушення зафіксовані. Фактично мова йде про фальсифікацію результатів виборів на користь однієї з партій. Чи ми неправильно розуміємо? І друге, чи є звернення до правоохоронних органів? Совершенно вірно. Наші юристи підготували всі необхідні документи. Це прості цифри, це проста математика. Підготовлені всі необхідні документи. Ми звертаємося в окружний суд по цьому поводу. Более того, я хочу сказать, партия действующего мэра добровольно, я так понимаю, отдала свои голоса партии «Слуги народа», потому что от «Слуги народа» первым номером идет заместитель действующего мэра. Для того, чтобы протянуть эту партию, вот эти махинации были и произведены. Ситуация зрозуміла, мы вам дякуємо, сподіваємось, что все ж таки в Маріуполі выборы відбудуться чесно, та повертаємось до дискусії в студії. Знаете, я хотел звернути увагу на цей момент. Він ще раз підкреслює, наскільки важко сьогодні зберегти результат, тому що на відміну від виборів 19-15, які всім світом були визнані демократичними, на цих виборах, ми вже не говоримо про це опитування, яке вони робили заради піару і підтягування рейтингу, але зараз ви бачите, що коїться з результатами. І тому, наскільки цінними є, наприклад, результати Європейської солідарності в тому ж Краматорську, Слов'янську, Старобільську, де під тиском влади ми їх зберігаємо, ви бачите, що коїться. Але це ж не поодинокі випадки. Я вам чесно скажу, наприклад, в Кривому Розі та сама ситуація, фальсифікація на користь «Слуги народу», вже йде заява в правоохоронні органи. Третє питання, це ж Дніпропетровщина, Верхньодніпровськ, психоневрологічному диспансері. Були відмінені вибори через великі фальсифікації, тому що там, ну, вибачте, люди голосували чітко, як казав санітар, бо санітар в кабінку заходив і чітко навіть зараз про пацієнтів. Пацієнти голосували. І психоневрологічний диспансер проголосував за «Слугу народу». Чому? Тому що керівник цього диспансеру балотується від «Слуги народу» в відповідну місцеву раду.
ці вибори були скасовані територіальною виборчою комісією, не заспокоїться. Вони ще й в суд пішли для того, щоб довести, що ці фальсифікації, з їх точки зору, да, є нормальним голосуванням. А що вже казати про передвиборчу кампанію, коли ви пам'ятаєте, опозиційним партіям просто не реєстрували їх списки. Той же Кременчук візьмемо. Позиція зрозуміла, давайте у нас короткий блок. Вадим Івченко, будь ласка. Я тут з колегою погоджуюсь. Брудні технології вже після голосування. Колеги, ми чітко з вами розуміємо, що сьогодні в обласних радах усіх ще нема фінальних протоколів. Чому? Тому що дотягуються безпосередньо голоси за певні політичні сили. Дотягуються. У когось забирають, комусь додається. Те ж саме відбувається в міських радах, тому що кожен розуміє свою позицію. Це небагато, але повірте, це ті 10%, які можуть показати, що вибори на певній території є такими, що ну, фактично не відповідають волевиявленню людей, і вони є сфальсифікованими. Я більш ніж впевнений, що і в Києві в тому числі мають бути і другий тур. Тому що коли показують соціологічні дослідження, там 49 з копійками, а коли ми бачимо постійно за 50, 51 і так далі, ми ж чітко бачимо, що дотягуються на певних дільницях, і це не тільки Київ, дотягуються на певних дільницях голоси за політичні сили. Що це означає? Це означає, що зараз, саме зараз, відбувається захист голосів всіх політичних сил. І там, де є члени дільничних комісій, які намертво стоять і не продаються, то там ніхто нічого не дотягне. Там, де продаються члени дільничних комісій, там дотягуються і відповідно переписуються протоколи. Я більше скажу, що коли починають дивитися на бюлетені, їх вже ніхто не дає рахувати. Тому що немає сьогодні, ну скажімо, такої можливості, крім судового рішення, швидкого судового рішення, щоб перерахувати бюлетені. Тому, вибачте, коли 300 людей проголосувало за одну людину, а показують йому 500 і так далі, це зараз перевірити у зв'язку з перерахуванням бюлетені неможливо. Тільки через рішення суду, коли всі, скажімо, ці бюлетені відкриють, і по всім партіям, по всім кандидатам, в обласну, в районну і на місцеві вибори перерахують. Тому, на моє велике переконання, є сьогодні такі виборчі колізії, коли нам потрібно змінювати законодавство і давати можливість дільничним виборчим комісії швидше рахувати і приймати відповідні рішення. Дякую. Пане Миколо. Я, знаєте, наблюдаю за цією дискусією, я вспомнив, там багато анекдотів є про теорію относительності. От колега із «Слуги народу» сказав, там у нас не було депутатів, а зараз у нас ми во всіх в советах представлены. Действительно, по сравнению с нулем, любая позитивная цифра – это плюс. С другой стороны, я не согласен, когда говорят, что эти выборы – самые грязные выборы за всю историю. Я участвовал во всех выборах, практически начиная с 98 года. И могу вам сказать, что, допустим, выборы 2015 года, Артурович, были намного более грязными, чем на сегодняшний день, когда батальоны просто выносили все, что они хотели. И это отдельная тема. Я думаю, что сейчас, вот я хотел поблагодарить всех членов избирательных комиссий, которые честно делают свое дело и отстаивают результат. Когда говорят, что долго считают, да, есть пересчеты. Очень сложный бюллетень. Каждый бюллетень очень сложный. И вот для того, чтобы правильно его заполнить, надо быть профессиональным выборщиком, как в Соединенных Штатах Америки. То, что члены комиссии уже несколько, там, фактически неделю, они практически не спят и занимаются подсчетом голосов, им надо сказать огромное спасибо. Честно вам скажу, я не буду скрывать, я как фактически уже участник, рано еще говорить, второго тура, я мысленно уже, наверное, там, и для меня как бы ключевые моменты немножко. Я понимаю, что могут быть какие-то колебания в окончательных результатах. Еще раз повторюсь, для того, чтобы не допустить фальсификации, вот наша политическая сила, мы заполнили все квоты нашей политической силы, мы участвовали во всех жеребьевках, и мы постарались сделать так, чтобы на всех участковых и территориальных избирательных комиссиях мы имели представительство, для того, чтобы там были профессиональные и порядочные люди. Но сейчас действительно для меня вопрос это в том, что вот и не только в Одессе, во многих городах будет второй тур. Я очень надеюсь, что и в Киеве вместе с моим коллегой Александром Павловичем Поповым. Важно, чтобы, вот еще раз повторюсь, я говорил в предыдущей части программы, что местные советы – это хозяйственно-политический орган. Мы должны показать людям, что мы предлагаем и что будет в следующие 5 лет, что мы сможем реально реализовать. Не
красивые планы, там, нью-васюки, а то, что действительно можно сделать пошагово, честно и порядочно исполняя свои обязанности, подходя профессионально к решению тех проблем, которые стоят перед регионами, я думаю, что это самый главный вопрос для всех политических сил, вне зависимости от их окраски, а то, что они представляют, там, в каких-то регионах превалируют парламентские политические силы, в каких-то регионах превалируют местные политические силы. Во многом это показало все-таки вопрос личности. То есть народ реагирует на человека. Вот яркий пример – это Харьков, где Кернес ни разу не появился на избирательном участке в силу, дай ему Бог здоровья, в силу своей болезни. Но харьковчане показали, что они за своего мэра, показали, что они действительно желают ему здоровья, и показали, что они желают ему выхода из кризиса. Мы были политическими оппонентами с Геннадием Адольфовичем на этих выборах, наша политическая сила с ним. Но я в данной ситуации хочу сказать, что роль личности, она очень важна. И вот пересечение нормальной, четкой, понятной идеологии, и подкрепленная личностными качествами, я думаю, это залог такой здоровой политики не только на уровне региона, но и на уровні страны. Ну, мабуть, в період, коли... Тут торкнулися комісії, маленькі, да? В мене, я закликаю владу, тут представники «Слуга народу», після закінчення виборів безкоштовно всім членам дільничих і територіальних виборчих комісій зробити тести ПЛР. Безкоштовно. А от давайте почуємо владу, пані Машинець, слово вам. Не тільки членам комісії, тому що зробити безкоштовні тести ПЛР практично невозможно нігде. Це треба чекати 10 днів, коли вже ковіду немає. Ми можемо зробити безкоштовні тести. Ми зараз можемо перейти просто до глобальної теми коронавірусу. І дуже правильно було згадано про Кернеса. Хочу нагадати, що два мери, які були лідерами цієї предвиборчої, скажімо так, боротьби, на жаль, ну, виграли, просто немає 100%, на жаль, не дожили до цього результату. Тут потрібно дійсно не просто висловити подяку тим членам виборчих комісій, які дійсно, ризикуючи своїм життям, рахують ці голоси, тому що на місцевих виборах важливий кожен голос. Інколи різниця в ці 10-15 голосів, вона має надзвичайне значення, тому що дуже багато кандидатів. Але послухайте, давайте не будемо ідеалізувати. Хтось ризикує здоров'ям, а хтось ризикує навіть свободою. Бо ми зараз чули, що деякі члени комісії зараз займаються мухляжом, вибачте. Вони там комусь домальовують, десь відмінусовують. Абсолютно ви чітко сказали. Тому давайте не всім дякувати. Але з іншого боку хочу сказати так. Той, хто покращив свій результат, той, в принципі, не нарікає. Той, хто трішечки погіршив, вибачте, будь ласка, колеги, ті нарікають. У нас так само є претензії. От, наприклад, Васильківська об'єднана територіальна громада. Дуже велика кількість порушень. 15, так, якщо я не помиляюсь, кримінальних проваджень. Тому і так само стосується інших. Колеги з різних областей фіксують такі моменти, коли просто купами, якимись скрутками, знаєте, такими кидали ці бюлетені з одним кандидатом, однієї там певної політичної сили, інколи це політична сила національного рівня, інколи мова йде про місцеві еліти. І хочу тут звернути увагу. Знову всі, звичайно, влада завжди несе відповідальність. Монобільшість себе не знімає відповідальність. Але давайте чесно собі скажемо, що монобільшість нас на велике і превелике щастя не є чемпіоном маніпуляцій. Бо, як мінімум, немає такого багаторічного досвіду в цих маніпуляціях. Хто цим займався? Чи це питання до місцевих еліт так званих, чи це питання до дуже наших, ну, скажімо так, досвідчених колег у виборчих процесах, так само, це інше питання. Але це питання до правоохоронних органів. Я закликаю зараз не електризувати наше суспільство, воно і так не електризоване просто цими підготовкою до виборів. Давайте, якщо є порушення, фіксуємо, досліджуємо. Якщо порушень немає, вітаємо переможців і закатуємо рукава і просто приступаємо до роботи. От і все. Дякую, пані Олено. Панове, до всіх питань, насамперед до Петра Олещука як політичного експерта. І я хочу наголосити на тому, що в нас залишилося буквально 6 хвилин, а вас тут семеро, а мені ще треба, нам з Романом треба ще попрощатися, тому дуже коротко. Дивіться, ситуація в нас яка? У нас є епідемія, в нас є пандемія ковіду, так? Епідемія, пандемія, медики мене поправлять. В нас є вибори з дуже невідомими поки що, але вже не... дуже звичайними, скажімо так, результатами. Це друге. І третє. У нас є історія з Конституційним судом,
яку ми обговорювали у першому блоці. Привіт всім, хто пропустив. Чи означає це, чи дасть оце все, три цих елементи, оцей магічний... магічне явище, вибачте, що в таких термінах, дострокові вибори до парламенту, пане Петр. Я підстав для дострокових виборів до парламенту не бачу через декілька причин. Олександр Попов. Перша причина, дуже серйозна фрагментація суспільства, яке засвідчили вибори, це означає, що будь-який варіант виборів робить дієздатну коаліцію достатньо малоймовірною. По-друге, це достатньо складне питання щодо нинішніх депутатів і можливості їх переобрання. Отже, зацікавленість депутатів в дострокових виборах в цій ситуації сумнівна. Ну і загалом незрозумілість політичного ландшафту. Я думаю, що він чекає достатньо серйозну реструктуризацію, достатньо серйозні зміни. Тому в цій ситуації ну, говорити про вибори достатньо складно, тому що, ви знаєте, всі говорять, от я слухав всі політичні сили, всі говорять, хто програв, а хто переміг. Оце найголовніше питання. І відсутність однозначної відповіді на це запитання, як на мене, і ускладнює постановку питання саме про дострокові вибори, саме чому? Зараз. Чому? Є відповідь, місцеві еліти перемогли. Місцеві еліти, але вони ж не інституціоналізовані в якусь одну партію, яка би могла претендувати, наприклад, на ПЗЖ місця виявили. Верховній Раді. Олександр Попов, якщо говорити о досрочних виборах, ви вопрос задали, то у нас в стране так динамічно розвивається ситуація, що я вам скажу, можна вечером уснути при одной власті, а утром проснутися при другой. Я утрирую, звісно, але реально мы находимся в непредсказуемом положении. Возвращаясь к нарушениям выборов, я вот начал говорить о системных таких моментах, как, например, там сетки, которые за территорией избирательных участков. Но есть еще одна проблема, которая на этих выборах явно играла роль, особенно в Киеве. Дело в том, что из 20 участников процесса, кандидатов на должность городского головы и политических партий, только несколько, 6 или 7, имели своих наблюдателей, имели своих членов в комиссии, все остальные нет. И когда те остальные набрали по 1, по 2, по 3% голосов, они уже за ними не следили, потому что ну, нет перспектив в этом. Но за ними следили те, кто хотел добавить себе голоса. И это на самом деле происходило. Доказать это усилиями, например, наших наблюдателей, это просто невозможно. Потому что мы же защищаем свое. Мы свое никому не отдали. Но еще 16 проследить результатов, это практически нет. Это, конечно, должна работать система государства, очень жестко бить по рукам. И в конце концов, действительно, должны быть судебные решения, которые на примере покажут, что люди наказаны за то, что они совершают такие политические преступления. Но я не успел сказать в прошлом блоке, сейчас хочу поблагодарить всех киевлян за то, что они пришли на выборы. И что мы свои слова держим. Это наш принцип. Мы обязательно будем работать на интересы киевлян. Спасибо вам. Пане Олександре, дякую. Далі, буквально по 20 секунд. У нас 3 хвилини. З урахуванням того, які проблеми зараз в протидії епідемії, з урахуванням того, які проблеми зараз в економіці, з урахуванням того, які проблеми зараз в міжнародці, з урахуванням того, які насуваються конституційні проблеми, ви знаєте, всього, чого не торкається команда Зеленського, там проблеми. Тому висновок дуже простий. Чим швидше зміниться центральна влада, тим буде краще для держави і для українців. Тобто фактично ви за позачергові вибори. Не буду питати, чи я поділяєте ви цю думку. Влада непрофесійна. Просто ваша думка. Я дуже не розумію. На самом деле, действительно, на время президентства Зеленского и нашей партии очень много по объективным причинам неприятностей в стране случилось, катастроф, пожаров, COVID-19, экономический кризис, действительно, те трагедии, которые произошли, они негативно влияют на ситуацию, на дисбаланс политического процесса, который происходит. Я на сегодня могу твердо сказать, что я не вижу никаких оснований для досрочных парламентских выборов, потому что для этого нужны конституционные, в том числе, основания. Коалиция есть, работает правительство, парламент собирается и голосует. Будемо працювати однозначно і будемо працювати з усіма колегами з різних парламентських фракцій. Зрозуміла позиція. Дякую, пане Івченко. Ви знаєте, влада, монобільшість, Зеленський, нові обличчя, вони фактично не виправдали тієї довіри, ті 73%, які хотіли змін після Порошенка, вони не отримали відповідного результату. Тобто у нас не відбулось нічого щодо покращення життя людей,
підвищення заробітних плат, скасування медичної реформи Уляни Супрун і безпосередньо так налагодження боротьби з пандемією, щоб кожен громадянин розумів, що його вилікують. Те ж саме відбулося і по виборам. Ми не впевнені в тому, що всі голоси будуть пораховані так, як віддали. Немає часу. І багато-багато іншого. Завершився тому мені час. Здається, що їм потрібно не тільки переформатовуватися, а потрібно Дякуємо. Визнати, що вони не справляються. Микола Скорик. Пане Микола. Ну, я думаю, я еще раз хотел поблагодарить всех избирателей за то, что они пришли, и выразить уверенность в том, что вот действительно, еще раз повторюсь, эти выборы не самые плохие, и страну все-таки, несмотря на все проблемы, ждет позитив, я в это верю. А главное, на чем надо сконцентрироваться, это на борьбе на сегодняшний день с коронавирусом и с экономическим кризисом. Я думаю, вокруг этого надо объединиться. Думаю, так. Що на цьому варто закінчувати. Ми завершуємо нашу розмову. Дякуємо всім і побачимося на Інтері. Позитиву вам усього, крім як у тестах на ковід. Абсолютно. Залишайтеся здоровими. На все добре. До зустрічі в ефірі.